Доброго дня, шановні мешканці міста, шановні наші гості, дійсно такі авторитетні спортсмени, які завітали до нас сьогодні в місто. Дійсно, цей завдячується знову ж нашому шановному комунальному підприємству «Спорт», його керівнику Віктору Івановичу і Олексію Васильовичу, до заступника, відповідно, нашого тренера, який працює на місці, Владислав Вікторович. Ми організували і приурочили дійсно до Дня міста, до Дня фізкультури і спорту перший традиційний міжнародний турнір, який буде дійсно проводитися до Дня міста. Я думаю, що він війде в традицію і ми відповідно будемо кожен рік наблюдати шанованих спортсменів у нас в місті. На сьогодні він дійсно є міжнародний, тому що завітало дуже немало представників з інших держав. І відповідно я хочу сказати одне, що дійсно переможе, як завжди, сильніше, але в той же самий момент, хлопці, я всім вам бажаю перемоги, 100% перемоги всім. І дякую, що приїхали до нас в місто, відповідно, ми готові в будь-який час вас приймати і бачити. Дякую всім вам, що завітали сьогодні на турнір, тому гарного вечора, гарного дня, гарного перегляду. Дякую вам. Побажати вам всім перемоги і приїжджати до нас, в наше чудове місто, як можна чаще. Ми вас всіх чекаємо. Дякую. Go, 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 go
Nigga. Доброго дня. У нас сьогодні другий день турніру, тобто свято продовжується. Hoochie.